Комунікаційна інтерактивна платформа Київ фм Київ Голос Голос на Київ фм на Київ фм 10.59, вже майже 11. Друзі, радий всіх вітати і слухачів Київ.ФМ і глядачів телеканалу Київ, друзі, як завжди, не виключенням стави сьогоднішній понеділок. Ми виходимо наживо саме заради найважливіших питань міста, найважливіших питань столиці. Сьогодні у нас дуже цікава тема у проєкті Київ голос. До речі, зауважу, що сьогодні ведучим. Проєкту Київголос буду. Я. Мене звати Ігор Сіменич. Я сьогодні на заміну вийшов за Олега Борисова. Нехай трошки олеже відпочине. А я, в свою чергу, сьогодні із задоволенням зустрічаю нашого гостя: це Віталій Нестор, депутат Київради, з яким ми обговорюватимемо. Питання бюджет 2021 року. Також обов'язково е, поставимо питання з приводу е, нещодавніх подій, які в принципі е, майже залагоджені самою погодою. От негода нам принесла сюрпризи у столицю, коли реально неможливо було дістатися абсолютно е, ніяк пункту Б. І ми бачили, які були проблеми на андрівському узвозі. Е, отже, друзі, будемо обговорювати. Усі нагальні питання, усі питання 21-го року долучайтеся, будь ласка, до нашої бесіди за допомогою незмінного номеру вайбору. Нагадаю вам 098 009 98 98. І вже наразі вас вітаю, пане Віталію. Доброго вітаю. дня. Вітаю. О, вітаю. о, о, Тепер вас чутно. Ну що ж, давайте почнемо, напевно, з першого питання, саме питання комунальників, столичні інспектори благоустрою внесли. 407 приписів та склали 133 протоколи за несвоєчасне прибирання е, наслідків негоди. Ну не знаю, мені здавалося, що у 2020 році такого немає траплятися, коли ми вже маємо і 4G у метро, е, і коли ми вже Себе почуваємо максимально європейською країною, а от такі, е, начебто, дрібні ситуації роблять просто справжній колапс у столиці. Як ви прокоментуєте цю ситуацію? Ви абсолютно праві в тому що здавалося б, невеликий дощ зі снігом створив. Колосальні затори в місті Києві на вулицях було неможливо ходити, і це все була проблема того, що діюча влада, департамент з питань благоустрою, комунальні служби вони до цього не, перед... не підготувалися своєчасно. Я вважаю, що у нас є синоптики. У нас є служби, які допомагають і можуть передбачити, хоча б як мінімум за декілька годин, погодні умови, і можна було би. Техніка, яка чистить дороги, а також комунальні служби і працівники комунальних служб, вони повинні були го бути готовими ще в обід до того, що ввечері може наступити транспортний колапс, а також колапс на дорогах. І не тільки на дорогах, навіть якщо ми говоримо, що дороги більш-менш чистили, то пішохідні зони, тротуари, а також прибудинкові території, вони абсолютно були не готові до того, щоб люди по ним ходили. В цьому є декілька проблем, і на сьогодні чинне законодавство міста передбачає, що прибудинкову територію повинні утримувати балансоутримувачі. Хто у нас є балансоутримувачами? Це або ОСББ, або комунальні служби, які опрацьовують і відповідають за певну територію, або інші установи і організації, яким Передано у відання е, утримання тої чи іншої території, і в даному випадку не можна покладати всю відповідальність на міську владу, враховуючи те, що міська влада не відповідальна за прибудинкові території в частині тих будинків, де мешканці самі вирішили, що вони будуть самі прибирати ту чи іншу територію. Але по дорогам і по троторам загальноміського значення, по яким в межах вулиць ми можемо ходити, це дійсно був колапс. Я особисто йшов по дорозі від. По частині вулиці Пушкінської, оскільки не можна було йти по тротуарі, там була ожеледиця. І дійсно, я хотів би зазначити, що в той же ж день за наслідками проведеного транспортного колапсу, в п'ятницю я звернувся до мера Києва з зверненням офіційно про те, щоб терміново скликати, чи навіть це був четвер, скликати всіх голів районних адміністрацій і доручити їм негайно виконання умов щодо утримання будинків Прибудинкових територій, вулиць і дворів, де був гололід. Ну у чому ж полягає, от не знаю чому саме сталася така ситуація? От що на це вплинуло? Недомовленість, хто відповідає за якусь територію, або можливо не спрогнозували заздалегідь. Як ви гадаєте, у чому причина? Дивіться, тут абсолютно нормальна ситуація, яка має місце, це неузгодженість дій. Це те, що ми вже спостерігаємо, угу. досить тривалий час, неузгодженість дій центральної влади, місцевої влади і комунальних служб. Які працюють на районах, а також установі організації, які мають на балансі утримання тих чи інших територій. Я вам скажу для міста 407 протоколів і приписів, які були складені, це не є та цифра, яка відповідає. Це можна було б говорити про міста, не мільйонники там Черкаси, ну де менша кількість людей. А в даному випадку, якщо департамент благоустрою відпрацював, це добре, але можна було скласти тисячі таких актів, тому що балансоутримуючими території є значно більша кількість людей. У зв'язку з неузгодженістю дій між міською владою, комунальними службами, а також балансоутримувачами, ми отримали транспортний клас. А потрібно просто було перед тим, як ми. Вівторок, в понеділок, знали, що в кінці тижня буде 0 градусів, мінус буде mm -hmm. буде може бути е, пасмурна погода і дощ зі снігом. Потрібно було завчасно всіх зібрати, проінформувати і дати доручення і розпорядження. Шановні співробітники комунальних служб, вимагаємо, доручаємо, щоб в четвер з дев'ятої години ранку всі були на роботі і працювали по зміни до моменту завершення або зачистки всієї території. Як шукати відповідальних? От дивіться, така ситуація сталася з жіночкою з міста Львів. Вона відсудила 18 тисяч гривень. Западіння на льоду вона подала до суду на львівське вище професійне художнє училище. Біля якого вона ну там, в принципі, вже логічно до кого звертатись, правда, на кого давати позов. Якщо це сталося просто звич, отак От на вулиці людина не може дістатися своєї домівки. Ви бачили дівчинку, яка на андріївському узвозі не могла просто 40 хвилин дістатися своєї рідної домівки. Я не знаю, дівчинці там ледь там 12 рочків, вона стала просто. То зіркою усіх телеканалів наразі і коментує цю ситуацію. Е, як її відшкодувати е, її витрачений час, е, те що реально стільки нервів витратили її батьки? От і що робити в даній ситуації? До кого звертатися? Їй потрібно вчитися, щоб в майбутньому стати депутатом міської ради або мером і не допускати в майбутньому таких дій, які при яких діти не можуть добре доста достатися додому, це я співчуваю їй її, її батькам, що вони дійсно і більшості великій кількості киян, які потрапили в цей день до травмпунктів, травмпункти були переповнені. Лікарні так. були надзвичайно забиті. Швидкі стояли в чергах. Швидкі стояли в чергах. Це може бути навіть прикладом того ж самого, Узгоджених дій по коронавірусу, коли швидкі привозили людей, і лікарні не могли їх приймати. Тому е, в таких випадках дійсно потрібно все належним чином фіксувати, е, викликати і поліцію, і медичні е, швидкі заклади швидкої допомоги для того, щоб встановити факт причини неслідкового зв'язку, потрібно встановити, що дійсно це травмування відбулось на певній території, mm -hmm. зафіксувати це окремим. Актом, який в подальшому стає на підставу для пред'явлення позову до суду, така процедура і така від деліктної відповідальності він передбачений, і особа, яка є балансоотримувачем той чи іншої території, в даному випадку, якщо ми говоримо про Львів, це е, заклад. Культурний, то він буде нести майнову відповідальність за те, що вони не прибрали вчасно територію. Але тут є юридичні складові, які потрібно дотримуватись для того, щоб суд в подальшому стягнув моральну або і матеріальну шкоду за завдані збитки. Хтось з керівників комунальних служб отримує стосуна, чекає от винуватих звільнення, не знаю, чи якісь ще санкції на них. Я думаю, що ми будемо наша фракція батьківщини буде приймати також участь у формуванні думки суспільства щодо керівників районних комунальних служб, а також керівників районних адміністрацій у зв'язку з тим, що наскільки вам відомо, керівником Департ комісії, постійної комісії ківради з питань житлово-комунального господарства воно теж має відношення до питання прибирання території. Було обрано саме депутата від Кі міської ради від фракції Батьківщина Олександра Броцького. Ми будемо піднімати це питання, брати на контроль, а також вживати всіх заходів, які необхідні для того, щоб притягувати винних до відповідальності. І Олексій Кулеба, який був призначений заступником мера з питань благоустрою, він очолює на сьогодні департамент питань благоустрою. Я думаю, що повинен також окремо викликати всіх керівників комунальних служб, а також керівників тих організацій, які допустили. Невиконання належне, виконане виконання своїх обов'язків під час прибирання снігу, і ми будемо настоювати на тому, щоб навіть через тиждень або два вже в подальшому ми не боролися з наслідками, а все ж таки передбачали їх і завчасно готували не лише дороги. Але тротуар і пішохідні частини міста дійсно. Я спостерігав особисто за цією ситуацією. В принципі, такого автомобільного величезного колапсу. Ну я б не сказав там ввечері, е, так автівки зібралися, коли почало примерзати покриття асфальтове, А от самі пішохідні стежки вони просто вражали. Я не міг збагнути саме, чому це відбулося, і, і дуже хочеться, щоб така ситуація послужила просто величезним уроком на майбутнє, на попереду ціла зима, як ми розуміємо, і. Прийде той лютий місяць, який ще полютує, я впевнений. Тому треба готуватися заздалегідь. Так, це точно. Дякую вам за таку відповідь. Далі я пропоную перейти до ще одного дуже цікавого нагального питання. Це питання саме коронавірусу у Києві. Які рішення прийме Київрада щодо протидії коронавірусу вже у 2021 році. Ми будемо затверджувати бюджет міста Києва і будемо враховувати там обов'язково, щоб всі комунальні. Медичні заклади, які є на сьогодні на балансі міської, міської організації київської міської влади, вони були забезпечені належними засобами індивідуального захисту. Вони були забезпечені апаратами штучної вентиляції легень, і в подальшому всі можливі випадки осіб, які захворюють на коронавірус. Вони особи, які захворіли на коронавірус, вони могли безперешкодно і без черги попасти до лікарні, а також отримати первинну медичну допомогу. Сьогодні, о 12-й годині, відбудеться засідання Київської міської ради, і буде мер спільно з бюджетною комісією представляти бюджет на 2021 рік. І безумовно, ми зацікавлені в тому, щоб бюджет міста виділив на Більшу частину коштів на боротьбу з коронавірусом. Якщо ви подивитесь по цифрам, сьогодні 605 осіб, за даними станом на вчорашнє число, було інфіковано на коронавірус. А попередньо було надзвичайно і набагато більші цифр більше цифр по не тільки по Україні, але й по місту. Але враховуючи те, що почали робити менше тестів на коронавірус, ми бачимо менші цифри. Але це не є статистикою хоч це є офіційна статистика, це не є реальною статистикою, і те, що ми можемо бачити. Тому на сьогодні вже запроваджено два пакети медичних послуг на наступний рік щодо боротьби з коронавірусом, а також надання медичної допомоги мешканцям міста Києва. Чи закладено до бюджету міста Києва вакцинування киян у тому разі, якщо ми все ж таки отримаємо нормальну вакцину? Ми вже чуємо, що на практиці у інших країнах Застосовуються вакциною Великобританії, вже і потрошку Сполучені Штати кажуть, що погоджуються на Pfizer, Якщо я не помиляюся, от які наші прогнози, що ми будемо робити у тому разі, коли вже декілька країн випробують вакцину? У нас буде така можливість. Мер про це говорив, але на сьогодні в бюджеті такої окремої статті немає. І ми будемо говорити з Міністерством охорони здоров'я, будемо до них звертатися а також до центральної виконавчої влади, щоб таку функцію і така стаття витрат була закладена в державному бюджеті, і в подальшому ми будемо враховувати або вносити зміни до міського бюджету. Ми хочемо і ми наполягаємо на тому, що перед тим як вакцинувати людей, щоб відбулись максимальна кількість тестів. І е, спроб для того, щоб бути впевненими, що кожна вакцина, яка буде введена в е, кров будь-якого киянина і українця, вона не була е, шкодою для їх здоров'я. Так, це дуже важливо. А вже ж е, на всі 100% поки не дізнаємося, наскільки е, та вакцина е, хороша, як, як вона впливає як вона на впливає, фізичний стан вісно. людей. Дійсно, і тоді вже можна буде визначатися, але годувати готуватися треба як не крутий. І от в нас вже є прогнозований бюджет на 2021 рік. Він складає 59, навіть з невеличким і 2,2 десятих мільярди гривень. Кажуть, от тут розписано, що доходи бюджету міста плануються у сумі 59,2 мільярди. У порівнянні з очікуваним виконанням бюджету за 2020 рік доходи зростуть на 1,3%. Видатки на. На 2021 рік планується в обсязі 56,6 мільярдів. Ем, як ви гадаєте, чи вистачить взагалі коштів для розвитку міста Києва для усього запланованого? Бо там на черзі станції метро гілки, там на черзі чимало важливих питань, і коронавірус є одним із них. Фракція Батьківщина в Київраді щодня проводить засідання щодо аналізу і вивчення кожної статті детального вивчення кожної статті витрат бюджету і доходів бюджету міста Києва. І ми зі своєї сторони вже неодноразово запрошували на наші зустрічі першого заступника київської голови Київської міської державної адміністрації Миколи Поворозника, який відповідальний за ведення процедури і узгодження з фракціями бюджету міста Києва. Все ж таки вважаємо, що цей бюджет, який пропонує. Це У нас немає на сьогодні ще фінальної позиції по цим питанням. Ми в процедурі узгодження і донесення кожний депутат і кожна фракція доносить до міського голови. до Першого заступника до бюджетної комісії свої пропозиції щодо розмежування тих чи інших витрат, я вам скажу, що для розвитку, безумовно, і для того, щоб бути впевненими в тому, що місто буде розвиватися, цього бюджету недостатньо. Все ж таки, місто розраховує на приватне державне партнерство, на залучення інвестицій на кредитні програми, оскільки це є запорукою розвитку і успіху міста. А для того, щоб говорити про те, що місто. Зможе е, бути належним чином забезпечене теплою водою, гарячою водою, енергопостачанням, водопостачанням, інфраструктурним забезпеченням міста. Дійсно, це бюджет передбачає. Ми все робимо для того, щоб місто розвивалось, і для цього затверджуватиметься програма соціально-економічного розвитку міста Києва, яка вноситься в тому числі і керівниками районних партійних організацій, і керівниками районних. Державних адміністрацій я в даному випадку би схилявся до того, що цей бюджет нам дасть можливість розвиватися мінімально, але втримувати свої позиції і здійснити не капітальні інвестиції. А поточні роботи і ремонти в межах міста Києва, а все ж таки для капітальних інвестицій, капітальних ремонтів, будівництва нових шкіл, нових дитячих садочків, нам потрібно буде залучати інвесторів або шукати тих, хто готовий вкладати в інфраструктуру міста гроші. І для вас може бути здивуванням те, що ми. Зацікавлені в розвитку дошкільних закладів освіти. На сьогодні дошкільні заклади освіти вони не переповнені. Більшість, можливо, навіть наполовину, заповнені частиною людей які, і дітей, які приїжджають з Київської області. І нам потрібно думати не лише про освіту наших дітей, але й про те, щоб збудувати нові станції метро. Відремонтувати придомові території, двори і вулиці для того, щоб можна було спокійно і без ям рухатися по місту, відремонтувати належним чином тротуарні частини і таке інше це все буде враховано в бюджеті: освіта, наука, туризм, інфраструктура, житлово-комунальне господарство. Ми без зацікавлені були відновлені саме і збільшені збільшення витрат на житлово-комунальне господарство. Але на сьогодні, на жаль, частина витрат, які будуть внесені сюди, вона буде менша ніж в цьому році. І в частині охорони здоров'я, в тому числі, на жаль, ми не бачимо великого приросту, який би міг бути за рахунок надходжень від інвесторів або від відкриття медичних закладів чи дотації від державного бюджету. Я вас слухаю. Все чекав там пункт про громадський транспорт. І дуже цікаво, чи будуть закуповувати ще там тролейбуси, автобуси, і взагалі яка ситуація з тим питанням? Це буде вже питання вирішуватися в постійну комісію з питань транспорту, департаментом з питань транспорту а також. Профільним заступником, який на сьогодні озвучений, це був буде Константин Усов. Він планує займатися ці цим напрямком і реформуванням транспортної інфраструктури міста Києва. Але я все ж таки зацікавлений, і ми будемо наполягати на тому, щоб майбутні транспортні засоби, які будуть їздити і придбуватися, вони все ж таки носили характер електронних транспортних засобів, електромобілів або автобусів без дизельних паливних якихось двигунів, оскільки це значно. Погіршує екологію міста Києва в мене тут е нагальне питання. Ми сьогодні весь ранок його е ставимо і нашим радіослухачам, і один одному. Ви на якій стороні? На стороні Капелюха чи зірки? <сміття> е ви знаєте, я розумію про що ви говорите. Е я не сказав би, що я відношусь до якоїсь сторони, я все ж таки схильний до того до здорового глузду. А здоровий глузд, що передбачає, він передбачає, щоб всі, хто живе в місті, і всі, хто дивиться на новорічні свята на ялинку, отримували задоволення і були впевнені в безпеці і комфортні проживання в місті Києві. Я вас абсолютно у цьому підтримую, і я насамперед зуваю, що дійсно чекав питання від наших слухачів з приводу тієї ситуації, яка сталася з головною ялинкою країни. Зняли капелюха, готують зірку, і знову тепер з'являються нові питання. А скільки коштувало, от о, наші слухачі нам пишуть: а скільки коштувало усім нам одягнути, а потім зняти чарівного капелюха і кажуть саме про головну ялинку країни? Написав Олександр. Безумовно, такі питання потрібно було вирішувати із суспільством? Не можна було на власний розсуд повісити на головну ялинку країни капелюха? Ну це я вважаю, що було передчасно зроблено. і Можна було б, хоча б якусь групу людей запропонувати, яке зробити можливо провести і запитати навіть на тому ж самому кожного щодня. Мер виходить в публічно в простір і озвучує актуальну інформацію про місто. Ну запитаю людей, отримай інформацію, проведи соціологічне опитування. Ви хочете бачити зірку чи капелюх? Я все ж таки схильний до того і до традицій, які є в нашої країни і в нашого народу, що на головній ялинці країни повинна бути ну не капелюх, це ялинка, там має бути якась зірка. І все ж таки, я схильний до того, що навіть якщо б це не була зірка, але повністю гірляндами була прикрашена ялинка, це було б логічно і правильно. А проводити якийсь хай-тек сучасні. Промоушен акції і робити з цього шоу це було на мою думку теж передчасно і робити капелюха в принципі було б логічно, якби більшість киян підтримували таку ідею. Але я думаю, що виправились, будь-яка особа може і в даному випадку, якщо був підписаний контракт з постачальником, розірвати цю угоду, повернути кошти як майно яке. За законом про захист прав споживачів воно було використане протягом 14 днів. Дякую вам за відповідь. Тут до речі, нам е, допис надіслали до м, того повідомлення з питанням. Мені капелюх подобався, вибачте, Саша. От е, дивіться, у людей тепер з'являється думка, що мало було б статися так, що от залишили б капелюх, і все е, е... можна було маску ще вдягнути. Не <сум> Ну, слухайте. Якщо ж все ж таки е, таке рішення е, прийняли, е, той капелюх з'явився. Чи треба було його вже знімати? Я думаю, що вчасно суспільство відреагувало, прийняло резонансні такі дії, рішучі дії, і показало своє бачення, що це неправильно або це нетрадиційно і у зв'язку з цим його зняли. Зрозуміло, але мене ще бентежить одне е, питання, яке також е, я впевнений. Дуже здивує багатьох, хто відвідує Софійську площу е, з 19 е, грудня, саме коли ми будемо чекати на Святого Миколая, і побачать на столичній дзвіниці е, Софії Київській. Повідомлення з привітаннями, ви знаєте про таку акцію, яку запровадили. Тепер можна зайти на сайт. Він називається, якщо не пам'ятаю, якщо не помиляюся, happynewyear.com.ua, там можна залишити повідомлення. Яке буде спроєктоване саме на дзвіницю, там, типу, з Новим роком вітаємо там від Сергія для Миколи з міста там Чернігів Привіт Київ? от таке от повідомлення різнокольорове. Як на мене, це просто якась безглуздість. Як ви вважаєте? Якщо це буде саме на дзвіниці, саме но... на дзвіниці, от... то це я вважаю те, що в нас є е, культурні обряди. Є якась здорова логіка, і можна було це зробити на е, головному управлінні нацполіції у Київській у області. нас була така ідея, до речі, або на е, готелі Хаят на самого непогано, так теж і непогано, але якщо все ж таки вирішили це робити, на е, потрібно визначити взагалі чи це правильно і чи це законно. З точки зору здорового глузду це нелогічно, але якщо був дійсно укладений певний договір, і за це оплачена певна сума коштів, то ну, в даному випадку потрібно розбиратися в тому, <кій> наскільки правомірно було укладення і вчинення такої дії. Я вважаю, що в нас достатньо приміщень площ, і навіть якщо ми говоримо про 19 грудня, коли буде запалена головна ялинка країни на День Святого Миколая, і там буде багато людей, це не буде грандіозний Свято, то можна було визначити іншу частину міста або іншу частину приміщень чи площ, там де, наприклад, в тривалий час був плакат фрімарків. Ну пан Марків вже повернувся, можна туди розмістити якусь велику дошку і привітання всі розписувати там. Взагалі ініціатива непогана, ініціатива супер, зрозумів, але місце розміщення невдали. Абсолютно підтримую. Цю думку на всі 100%. Ну і ми дісталися того питання, яке хвилює зараз усіх киян. Це новорічні свята, де можна буде святкувати, що забороняється, що дозволяється, бо вже стільки ми змінювали там помаранчеві зони, карантину вихідного дня. Тут вже до нас якийсь локдаун, який не зовсім той локдаун. От і кажуть, що не треба його так боятися, але все ж таки залишатися вдома. Що нас чекає саме на новорічні свята? На новорічні свята нас чекає е, головна ялинка 19 грудня. Буде відкриття, е, буде ярмарка. Планується також встановлення ряд, ряду е, на контрактовій площі. Також невеликої ярмарки, і е, можливо. Спеціальний підрозділ Київської міської державної адміністрації, відповідальний за культуру та туризм, визначить ще декілька окремих місць, де будуть проводитися і відкриті новорічні ярмарки, а також місця для розміщення киян і туристів. Окремого грандіозного святкування не планується на сьогодні ні на Майдані, ні на Софіївській площі, але ці всі території будуть відкриті для спілкування. Строгих жорстких обмежень також не передбачено хіба що буде винесено розпорядження або рішення Київської міської ради щодо встановлення додаткових правил відвідування цієї території, але найближчим часом я думаю, що протягом декількох днів, можливо до кінця тижня, ми вже точно будемо розуміти. Конкретний перелік місць, де буде заплановано і розміщено ярмарки, торгові місця, де можна буде придбати сувеніри або випити кави, чаю, і можна буде зустрітися зі своїми рідними та близькими. Я вважаю, що в принципі обмежувати людей у праві їхньому вийти традиційно до головної ялинки країни неправильно. Але все ж таки схильний до того і звертаюсь до киян дотримуватись правил гігієни, а також індивідуального захисту не, не близько не спілкуватися з іншими перехожими людьми, оскільки ми все ж таки розуміємо, що в країні є пандемія, є необхідність дотримуватись дистанції у спілкуванні а також спілкуватися з іншими людьми у масках. Так, друзі, шановні наші глядачі та слухачі. Не забувайте про засоби дійсно вашого захисту, не нехтуйте ними і масочка. Це в першу чергу ваша повага до оточуючих. Не забувайте, будь ласка, про це. Тепер питання з приводу саме закладів. Бо я знаю чимало людей собі бронюють столики у закладах на новорічну ніч. Чи наражаються вони на небезпеку, що приїде? Наряд у масках, але трошки у інших, і закриє абсолютно все святкування. Безумовно, в нашій країні можна очікувати набучу. Завтра кабінет міністрів введе новий локдаун. І своєю постановою ми на новий рік не зможемо навіть відсвяткувати в жодному закладі. Новорічні свята я готовий до того, що таке може відбутися. І все ж таки переконаний, що бізнесу, підприємцям дадуть можливість в ці дні попрацювати людям, які можуть і мають можливість відсвяткувати свої новорічні свята не вдома, а в колі друзів в якихось закладах громадського харчування це буде дозволено. І ні, міська влада, ні центральна влада не обмежить їх у такому праві. І все ж таки я би. Я вважаю, що потрібно встановити обмеження на кількість людей в певних закладах, і можна проводити, наприклад, на половину людей, обмежити кількість в певному закладі. І можна проводити святкування в ресторанах, кафе, а також в інших клубах. Тобто, це вже визначено? Це ще не визначено. До кінця це рішення може бути змінене протягом двох тижнів. Будемо чекати, і будемо чекати і сподіватися на хороші новини, що дійсно нам менше буде заборон в новорічну ніч, а більше свята і яскравих емоцій. Чого ми вам, друзі, бажаємо? Я вам також, пане Віталію, також бажаю зустріти новий рік у гарному гуморі, у класному настрої. Обов'язково щоб цей новий рік вам запам'ятався і новий приніс тільки чудові. Події для міста Києва, дякую, Ігре. Дякую нашим слухачам всіх з наступаючими святами. А ми йдемо далі працювати. Так, друзі, ми йдемо далі працювати. На цьому будемо порошку Ми завершувати наш ефір. І Дуже цікаво було поспілкуватися з приводу розвитку Києва. у 2021 році. Друзі, з нами сьогодні був у гостях Віталій Нестор, депутат Київради. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо за усі запитання. Завтра знову вже з Олегом Борисовим Київ голос. Дивіться та слухайте об одинадцятій. Комунікаційна інтерактивна платформа Київ ЕФЕМ Київ Голос Голос на Київ Ефм.